Макарони та яйця здорожчали у Дніпрі за останній тиждень. Натомість здешевшали картопля та курятина. За кілограм птиці тепер просять у середньому 110 гривень. Не змінилася вартість хліба, гречки, молока та олії. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Експерти кажуть, у період зимових свят найбільших цінових коливань зазнала картопля. Сейчас средняя цена 14,75, как мы говорили раньше, ожидать, что она за зиму опустится ниже 14 не стоит, ни при каких условиях, учитывая то, что все-таки с картошкой у нас в этом году дефицитик немножко, и мы сейчас едим картошку, кроме своей, египетскую, белорусскую.